Доброго ранку, шановне товариство. Ми почнемо нашу прес-конференцію. Мені надзвичайно приємно розпочати першу публічну презентацію Незалежного антикорупційного комітету з питань боротьби з корупцією, скорочено НАКО, тому що це перший раз ви можете побачити весь склад комітету в повному складі, з присутності наших іноземних партнерів. Взагалі, українців важко здивувати антикорупційними ініціативами. Десь ми тут в певних речах впереді планети всієї. І тому я б хотів би наголосити в тому, в чому ця ініціатива, чим вона відрізняється, як вона взагалі з'явилася. Ініціатива з'явилася за ініціативи Transparency International. А дуже важливо для мене було розуміти, що Transparency International вперше реалізувала такий проект в Афганістані. Це було десь 7 років тому, в 2010 році. І те, що зараз є в Україні, воно продовження оцього досвіду Transparency International в Афганістані, де такий комітет, такий афганський НАКО, він моніторив військовий бюджет розміром приблизно в 15 мільярдів доларів. І зараз він твердо продемонстрував успішність боротьби з корупцією саме в сфері оборони. На чому б я б наголосив би, говорячи про НАКО? Крім того, що це вже є апробована модель, яка вдавала свою успішність, я б сказав би в тому, що ключове, напевне, ключових два слова. Перше – це незалежність. Дуже важливо зрозуміти, що підбір учасників цього комітету відбувався на конкурсній основі. Навіть українські учасники подавали декларацію. Я знаю, що я привів певний жах свою податкову, тому що я сказав, що мені треба в офіс відправити їхню довідку про мої податки, а вони в житті своєму ніколи такого не робили. Але нас підібрали на конкурсній основі, хоча ми засновані з ініціативи Transparency International. І треба сказати, що Міністерство закордонних справ Нідерландів підтримало і фінансувало цю ініціативу. Їм окрема подяка. Але ми приймаємо рішення виключно як комітет. На нас не впливає ні засновники, на нас не впливає жодна державна інституція. Кожен із нас, присутніх тут, приймає рішення, виходячи тільки з власних цінностей, з власних переконань. І рішення ми переважно приймаємо консенсусом. Переважно. Це наше третє засідання. Сьогодні четвертий день нашого третього засідання. Вперше ми зібралися у жовтні. І от з моменту, як ми зібралися, ми вже пройшли досить великий шлях з точки зору розбудови інституції. Ми розробили свою стратегію. Я хотів би вам сказати, що там лежать роздаткові матеріали, і ви можете звідти на тому столику взяти інформацію про нас, про стратегію, копії наших прес-релізів. Це для вас буде наш лінки на наш сайт, це для вас буде цікаво і корисно. Друге, що ми зробили, ми створили робочий орган, тому що комісія НАКО збирається в середньому раз в квартал. А у проміжку між цим працює секретаріат НАКО, члени якого присутні тут, і він забезпечує постійну роботу, певні аналітичні дослідження, в тому числі виконання стратегії. Що ще важливо? Ми презентували себе як комісія за цей час уже практично перед основними ключовими гравцями, так би мовити, і серед українських структур, починаючи з Міністерства оборони. Ми мали декілька зустрічей з Міністерством оборони, з міністром оборони. Завтра українські члени НАКО підписують формальну меморандум про співпрацю з міністром оборони України, завтра після обіду. Ми презентували і познайомились з антикорупційним комітетом, з НАБУ. Ми маємо вже системні зустрічі з НАБУ. Ми мали зустрічі з антикорупційною прокуратурою. Ми маємо певну складність з контактами з основним, начебто, профільним комітетом в парламенті. Це комітет, який займається питаннями оборони, на чолі з Сергієм Пашинським. Я користуюсь нагодою ще раз нагадати і запропонувати нам зустріч. Ми формально посилали на один лист, але видно, наш профільний комітет не вважає, що корупція в сфері оборони – це те питання, якому треба приділяти багато уваги. Хоча ми так не вважаємо. І ми фактично
Ми також мали зустрічі із з Радою нацбезпеки і оборони України. Тобто, фактично, ми мали зустрічі з іншими ініціативами, які працюють в сфері оборони. Ви знаєте, що там є декілька міністерств, там є декілька ініціатив. Ми провели ряд зустрічей з громадськими організаціями, які задіяні до питань боротьби з корупцією оборони. Одним словом, за цей час ми вже готові виступати перед вами і говорити не тільки про наміри, а про те, що ми насправді збираємося реалізувати. Я б на цьому закінчив би свою вступну частину. Я з задоволенням передаю слово співголові НАКО пану Драго Косу. Thank you, Oleg. Well, good morning, everybody. Yesterday, when I was checking my notes, I realized that in December 2006, I did the first analysis of Ukrainian anti-corruption legislation. So that means I'm coming here to Ukraine for 11 years already. Тож, дуже дякую, пане Олег. І вчора, коли я переглядав свої нотатки, я усвідомив, що такий подібний аналіз щодо України я робив у грудні 2006 року. Тобто, ось такий погляд я робив на Україну саме вже 11 років тому. But in the last years is the only time when I really feel that felt that there is something is changing, that there is some will to do something against corruption in Ukraine. Але тільки за останні роки я справді відчув, що є все ж таки бажання до змін і що з'явилася воля започатковувати такі зміни та протидіяти корупції в Україні. So what we usually need to fight corruption in any country is, let's say, population which is aware of the risk of corruption. We need knowledge, but we also need political will. Отож, ми розуміємо, що є дві основні складові, які потрібні нам для боротьби із корупцією. Отож, по-перше, це щоб само населення усвідомлювало, що така боротьба має бути, і по-друге, повинна бути політична воля. And I can tell you that, let's say, I was working in many countries because I have been chairman of GRECO. Now I'm chairing the similar institution within the OECD. But I never worked in a country where population would be so much aware of corruption and so much against corruption. І, власне, я побував у дуже багатьох країнах, працював у багатьох країнах, адже я колишній голова ГРЕКО, і наразі я очолюю подібну структуру ОЕСР. Але хочу зазначити, що досі не зустрічав такої країни, яка б настільки усвідомлювала ризики корупції, таке населення, яке настільки хотіло б її побороти. You're one of the countries with the most active civil society sector, and there are excellent anti-corruption experts in the civil society, in the NGOs, in the private sector. You have the volunteers, so many of preconditions to fight effectively against corruption are there. І також хочу зазначити, що Україна є однією з країн, де справді громадянське суспільство є дуже активним, але не тільки. Це і неурядові організації, і приватні сектори. Тобто у вас є волонтери, які бажають боротися із корупцією. Отож, у вас є всі передумови для того, щоб її все ж побороти. Concerning legislation and institutional setup, there is no doubt that there is also political will, because you have reasonably good legislation and you have, I would say, let's say, extreme high number of anti-corruption institutions in the country. Також, що стосується законодавства і, відповідно, організацій, відповідних інституцій, то хочеться сказати, що тут передумови також хороші, адже у вас, по-перше, хороше законодавство і, по-друге, багато інституцій, які покликані боротися із корупцією. And without any doubt, NABU is one of the most, let's say, needed institutions in the country. І, безумовно, без сумніву, НАБУ є однією з таких установ, які дуже потрібні наразі країні. And what is now happening with NABU is very unfortunate, because if NABU will be destroyed, then I think that all hopes for effective fight against corruption in Ukraine will vanish for many, many years. І дуже прикро бачити те, що зараз відбувається, ті процеси, які мають місце із НАБУ. І хочу зазначити, що якщо НАБУ буде знищено, то я вважаю, що буде підірвано і ефективність усіх зусиль в Україні боротьби із корупцією. But let us talk about us, about NACO. Але давайте повернемося до нас, до НАКО. We have developed several documents, which we basically need for our work. We have our strategy, which is also accessible there. And before deciding on how we will function, we conducted, let's say, comparative research on similar institutions around the world. І тепер, знову ж таки, скажу про декілька документів. Почну із стратегії, яка є доступна он там, за тим столиком. Також ми починаємо відповідне порівняльне дослідження багатьох країн світу і будемо розглядати саме ту сферу, про яку сьогодні говоримо. The way how we work is very simple. І ми працюємо досить просто, схема проста. We analyze an area which we think is a critical one.
we produce recommendations what has to be done to improve the situation, and then we follow up on the recommendations. So it's not just discussing theoretically things, we want to see real change. Отож, як працює, знову ж таки, перш за все, ми аналізуємо певну сферу, яку ми вважаємо потрібно аналізувати, чи вона є критично важливою. Далі ми висловлюємо, надаємо певні рекомендації, цих рекомендацій дотримуються, і ми перевіряємо, наскільки їх дотримуються. Тобто працюємо ми не тільки в теорії, але й ось так практично. We already launched the first set of recommendations, which is also at the table, on the table there, with which we aimed, let's say, basically on doing away with something which is a huge problem in this country, and this is excessive confidentiality of almost everything. І вже доступний перший такий набір рекомендацій, також документ доступний на столику. І ці рекомендації охоплюють найбільш значну проблему, як ми це вбачаємо, це надлишкова секретність багатьох даних в Україні. But we are still dealing with some other substantial issues, which of some are extremely important. Але також ми охоплюємо й інші питання, які є вкрай важливими. You will soon see our report on security assistance, so on how to save money which is being spent on assistance coming into the country. І скоро також світ побачить наш звіт щодо міжнародної допомоги у сфері безпеки та оборони, тобто там йтиметься про те, яким чином заощадити кошти, які так потрібні зараз країні. And how to ensure that soldiers at the front will get what they need. І також це допоможе нам забезпечити таку ситуацію, в рамках якої солдати, які наразі перебувають на передовій, отримують те, що їм потрібно. We are also analyzing the situation in the area of medical supply to the soldiers, and we analyzing the situation on how the veterans coming from the front can get housing. І також ми розглядаємо такі питання, як поставка медичних препаратів та лікарських засобів, і також, власне, яким чином ветерани, які повернулися після бойових дій, можуть отримати доступ до житла. You will probably agree that in the field of military industry, Ukrboronprom is one of the most important, if not the most important, concern. And we have established links with them, and we already work together to change Ukrboronprom in a company which should be guided by the OECD best standards in the area of corporate governance. І також, думаю, ви погодитеся, що саме у сенсі оборонного сектору «Укроборонпром» є дуже вагомою, важливою корпорацією. І ми наразі започатковуємо із ними зв'язки і намагаємося наштовхнути їх на ту думку, що потрібно змінити свою діяльність так, щоб вона відповідала основним принципам ОЕСР з корпоративного управління державними підприємствами. And as a brand new, yesterday we made the decision that we will conduct a thorough research on the all problems related to ATO, which led to the blockade of the area. And we are planning to issue the report, or maybe possibly just even more of them, this year. І також от вчора таке досить свіженьке, новеньке рішення було прийнято. Ми зробимо дослідження тих проблем, які стосуються антитерористичної операції чи АТО, які призвели до організації блокади. І цього року нами буде як мінімум видано звіт, максимум, сподіваюся, більше ніж один. In our work we will work with all public institutions, we will work with all private sector companies, we will work with all NGOs, and we will work with all individuals who really have a genuine interest to add their part to, let's say, reducing corruption risks in the defense sector. І в рамках наших зусиль ми будемо співпрацювати як із державними установами, так і з приватним сектором, з неурядовими організаціями, і, власне, із особами, із усіма, хто є зацікавленим у зниженні корупційних ризиків оборонного сектору. Our goals are very simple. Наші цілі є дуже простими. We would like to add our part to protect lives of Ukrainian soldiers first. Ми, перш за все, хотіли б відіграти нашу роль у порятунку життів українських військових. We would like to add our part to fight mismanagement and lack of accountability in the defense sector in Ukraine. І також нашими зусиллями ми хотіли б допомогти у тій боротьбі із неналежним управлінням та відсутністю підзвітності, прозорості в оборонному секторі. And we would like to introduce the best possible standards in the management of the defense sector in all areas. І також в усіх сферах ми хотіли б впровадити найкращі стандарти урядування, особливо в оборонному секторі. We already have our website and we already have our hotline, and I would cordially invite you to, if you have anything which can help us in our work, to send us information through hotline
And we can guarantee you that we will use this information in our work. І у нас наразі вже доступний як веб-сайт, так і гаряча лінія. І я закликаю усіх небайдужих, зацікавлених надавати ту інформацію, яка може дійсно допомогти у нашій роботі. Ми обіцяємо, що ми такою інформацією скористаємось. We of course know that media and general public in Ukraine will be our strongest counterpart. But we don't look only for cooperation in the future, we also look for criticism. So when we will do something good, praise us. When we will do something bad, criticize us. It will be all for the good of our tasks. І безумовно, ми вбачаємо як ЗМІ, так і громадськість України, як наших ключових партнерів. Але хочу сказати, що ми хочемо бачити таке справедливе партнерство. Тобто, якщо ми будемо робити щось добре, то, будь ласка, хваліть нас, а якщо ми будемо робити щось не те, то критикуйте нас. And with that, I go back to Oleg. Зараз ми просто б хотіли, щоб члени НАКО просто представились і ми з ними познайомилися. Time to know who you are. Yeah. Good morning, my name is James Wasserstrom. I started my work in anti-corruption about 15 years ago as the head of public utilities in Kosovo. When we found the Kosovo, this was very soon after the conflict with Serbia, we found that the public utilities were rife with corruption in such a way that it affected the daily lives, the quality of life of the average Kosovar in terms of electricity, water supply, heat, transport, communications. So my job was to try to clean them up, to Отож, доброго дня. Мене звуть Джеймс Вассерстром. І хочу сказати, що до зусиль подолання корупції у багатьох країнах я долучився ще 15 років тому. Отож, я колишній голова наглядової ради комунальних підприємств у Косово. І хочеться сказати, що ситуація у Косово тоді, після конфлікту із Сербією, була досить подібною. І ми вбачали саме ці корупційні ризики в комунальних підприємствах, у найрізноманітніших сферах, як електропостачання, водопостачання, комунікації, транспорт тощо. So my job was to try to clean them up and corporatize them and where possible to improve their services and perhaps even to privatize them. Отож, моїм основним завданням було очистити їх від ось таких корумпованих практик, можливо, навіть корпоратизувати чи дійсно вивести у приватний сектор. It was a very difficult task. I don't think that we were as successful as we might have been, but it was a challenge that was worth undertaking. І хочеться сказати, що то було надскладне завдання, і, можливо, ми не досягли того, чого б могли досягти, але все ж таки певні зрушення були зроблені. From there, I went on to Afghanistan, where I spent 4.5 years working on the very, very serious corruption issues that are well known in that country. І також після цього я вже почав працювати у Афганістані. Там я провів 4.5 роки, і усі ми знаємо, які власне корумповані схеми точилися саме у цій країні. The nature of the corruption there went to the core of the governance of the nation. І власне корупція вона просто зсередини роз'їдала управління державою, нацією, належне урядування там не панувало. And often involved donor funds. І також дуже часто корупція прокрадалася і в управління донорськими коштами. But it was so discouraging for many Afghans that that it actually was feeding the insurgency against which we were fighting. І, власне, настільки все ж обурювала ця корупція, що відбувалися відповідні і протести, так, проти цієї корупції, проти того, проти чого ми боролися. So our efforts to build governance on the one hand were often feeding the opposite, the insurgency on the other. І наші зусилля, власне, налагодити належне управління державою, урядування, часто тільки загострювало тиск і певні повстання, які точилися проти нас, проти зміни системи. In Ukraine, the situation where corruption is eating away at military readiness and the security of the country. І хочеться зазначити, що, на жаль, в Україні корупція роз'їдає готовність надати відповідну військову відповідь та оборонний сектор також. Should be intolerable. І це не потрібно терпіти, з цим миритися не потрібно. Lives are lost unnecessarily because of this corruption in the defense sector.
І життя втрачаються марно через оту корупцію, яка панує в оборонному секторі. This is shameful. І це, на жаль, і за це соромно. So I'm here to offer Ukraine what little I know on conflict, corruption, governance and reconstruction. І я в Україні з тим, щоб запропонувати, власне, мої знання, які були набуті роками, знання щодо корупції, щодо конфліктів, урядування належного тощо. Thank you. Дуже дякую. A very good morning to you. General Tim Evans, just retired from the British Army after 34 years service. Отож, дуже радий бути тут серед вас. Тімоті Евенс, генерал-полковник британської армії, 34 роки служби. I've been on operations in Africa, Iraq, and Afghanistan, and therefore have seen up close hand about how corruption can affect the security services. І, власне, я був як у Африці, в Іраку, в Афганістані, і дуже зблизька бачив, яким чином корупція може негативно повпливати на оборонний сектор. And how it can affect the efficiency and effectiveness both of your own forces, but those who you are supporting. І як така корупція може підірвати, повпливати негативно на ефективність як ваших сил, так і тих, кого ви підтримуєте. And sometimes how it can deprive the soldiers of the right equipment at the right place at the right time. І саме корупція забирає із рук вояк те обладнання, ту зброю, яка потрібна у певний момент, у певному місці. So I'm really pleased to be a part of NACO. І для мене дуже велика честь бути частиною НАКО. To see how we can reduce the exposure to corruption. Щоб на власні очі побачити та докласти своїх зусиль до того, як ми позбудемося корупції. The abuses that might be going on. І усі неналежні практики, які можуть мати місце в країні. And also particularly about the overclassification of information, which might appear to help security. І також ми виступаємо проти надлишкової секретності інформації, яка, як здається, може допомогти оборонному сектору. But actually could threaten it, because it does open up abuses or allows that abuse to happen. Але також вона може і дуже зашкодити, адже вона може прикривати усі неналежні практики, які мають місце. And therefore, ideally, we can help the Ukrainian soldiers. І врешті-решт ми можемо також допомогти українським військовим. Who are trying to protect your country's sovereignty. Та солдатам, які безпосередньо намагаються захистити нашу країну на сході. And if I can just help in a small way, then I'm pleased to be here. І якщо я зможу мати якийсь найменший внесочок, то заради цього я буду тут і буду для цього намагатися. Thank you. Дуже дякую. Доброго дня. Мене звати Сергій Мусава, я є головним редактором видання «Українська правда», а також одним із співзасновників організації громадської «Кримсос». І, якщо чесно, моєю мотивацією, чому я сьогодні в цьому комітеті, є саме анексія Криму та усі події, які відбулися після, оскільки саме коли сталася анексія Криму, я усвідомила, наскільки оборонний комплекс України слабкий, наскільки він не захищений, наскільки сильна в ньому корупція. Події на Донбасі лише дозволили нам усвідомити цю проблему. І мій попередній досвід, я дуже багато працювала щодо теми корупції у нафтогазовому секторі, у великій політиці. Я була автором розслідування і Forbes, і Reuters, і OCCRP, організація, яка об'єднує репортерів з усіх країн, які пишуть про організовану злочинність, про корупцію. Але війна в Україні дозволило і поглянути і на корупцію в оборонному секторі, і зараз наше видання також приділяє цьому увагу щодо питань, які виникають щодо Укроборонпрому, щодо державного замовлення. І я сподіваюся, що нашими спільними зусиллями усіх учасників цього комітету нам вдасться зробити все можливе для того, щоб применшити або потім знищити корупцію в оборонному секторі. Дякую за увагу. Доброго дня, шановні колеги. Ну, генерал Еванс служив 34 роки в Збройних силах, а я приблизно стільки ж працював на дипломатичній службі. І ви знаєте, можливо, вас дивує, чому дипломат раптом пішов працювати і допомагати боротися з корупцією. Я вам скажу так само про свою мотивацію, вона абсолютно проста.
Розумієте, країна, яка просякнута корупцією, не має перспективи. Вона не здатна сама себе реалізувати. Вона не має можливості заявити про себе як про навіть непотужного або до якогось гравця на міжнародній арені. А це для мене завжди було мотивацією в моїй дипломатичній роботі. Я бачив і бачу Україну сильною, європейською країною, яка здатна не лише приймати допомогу, але з часом надавати її. Яка здатна впливати на ті події, які будуть відбуватися і в Європі, і в світі. Корумпованою ми цієї мети ніколи не досягнемо. Моя мета як дипломата була полягала в тому, щоб ми максимально швидко стали членами Європейського Союзу і НАТО. Чи можемо ми, будучи корумпованою країною, бути членом ЄС і НАТО? Питання риторичне. Ну і безумовно, як всі мої колеги, для мене таким поштовхом стало те, що ми справді сьогодні переживаємо критичний момент в захисті нашої батьківщини, а саме агресію Росії. Тому мені здається, що кожен, хто може, бодай щось зробити для того, щоб наша країна позбулася корупції, стала сильнішою, реалізувала всі свої зовнішньополітичні плани, той мусить це робити. Тому я дуже радий, що я приєднався до цього справді прекрасної команди, бо тут є колосальний досвід, тут є знання і тут є мотивація. Тому я з цими колегами сподіваюся зробити свій невеличкий внесок в боротьбу з корупцією, яка справді є сьогодні, мабуть, другою за значенням загрозою для всієї нашої держави. Дякую. Я зараз усвідомив, Драго мені підказав, що насправді я не представився. Тебе і так всі знають. Спочатку. Ну, але я б хотів би сказати, що для мене мій власний досвід перебування на посадах державних, там, від віце-прем'єра з питань європейської інтеграції, інституція, яка була створена тоді, до глави секретаріату президента України, ми з Володимиром були членами РНБО. Я готував не одне засідання РНБО, тому я дуже добре усвідомлюю природу цих туманних печерських пагорбів, як приймаються рішення, наскільки у нас спотворено урядування, наскільки у нас розмиті відповідальності, що дозволяють корупції процвітати, наскільки у нас практично гарантована безкарність, бо у нас тільки перші спроби незалежної боротьби з корупцією. І тому для мене визначальним була розмова якраз з лондонським офісом Transparency International, коли до мене звернулися, і той факт, що світ пропонує нам цей шанс. І я теж хочу вам сказати, що я є з власного досвіду учасником наглядових рад багатьох ініціатив, але я вперше відчуваю, з одного боку, величезний виклик, який стоїть перед цим комітетом, а з іншого боку, я ще не бачив такої швидкої зіграності, такої гармонії у досвіді і у організації, яка дає нам, Transparency International, дає нам кращі практики успішної боротьби з корупцією. Українська частина комітету, яка має свій досвід і яку важко... Ми маємо в своєму житті там гріхи і недоліки, але точно ніхто не зможе звинуватити нас в тому, що ми були частиною корупційної системи. І західна частина – люди, які викладаються максимально для того, щоб ми були ефективними. Ефективність НАКО є ключовою. Ми розуміємо, що рекомендації можуть зависнути в повітрі. Ми будемо добиватися того, щоб ці рішення були запроваджені, використовуючи всі наші можливості. Тепер я б хотів би передати вам можливість задати учасникам НАКО, секретаріату, представникам Transparency International з Лондона, які тут, питання, які вас цікавлять. Так, questions and answers session. Я трохи не поняв запитання до пана Олега, чи до всіх, хто побажає відповісти. В чому саме, більше конкретики хотілося б, в чому ви бачите цю засекреченість надмірну? Що має бути розсекречено в оборонпромі? Власне, в який спосіб і які наслідки? Дякую. So this is a question to Mr. Oleg or to colleagues of Mr. Oleg. So can you be more specific about this nature of secrecy in Ukroboronprom and where we must elevate this secrecy, get rid of this? But probably not only in Ukroboronprom. Not only in Ukroboronprom. Тільки Ukroboronprom, чи загалом сектор? Ну, оборонний сектор взагалі. Not just Ukroboronprom. Що є засекречено, що сприяє корупції зараз? So what information is secret right now fostering corruption?
One of the issues that that Ukrprom has talked to, we've spoken to them about, is the acceptance of certain standards, which will require an increase in transparency. They have been receptive to the idea of increased transparency. I know that the issue is not entirely in their control, but they've also been supportive of working toward a more transparent organization and with less confidentiality and less secrecy. So it's one of the aspects of outreach of our of NACO to date. Власне, ми спілкувалися із Укроборонпромом, як я зазначав, і ми закликали їх дотримуватися більш прийнятних широковжитних стандартів, які якраз вимагають більшої прозорості і меншої секретності, і хороший діалог якраз точиться у цьому сенсі, і цю інформацію з наших вуст було сприйнято добре. Я просто додав би одну важливу річ. Ми розуміємо, що оця розмитість відповідальності в українській системі організації влади, наприклад, роль президента як головнокомандуючого, роль міністра оборони, general staff, так? Генеральний штаб, генеральний штаб, так? Відповідно, Рада національної безпеки, структура в Міністерстві економіки і розвитку, яка займається державною політикою до державних підприємств. Далі, частина державних підприємств, які працюють у цьому секторі, проблеми з закупівлею, з цінами, якістю. Це все надзвичайно складна річ. Але що ми хочемо відмітити, що усвідомлення необхідності зміни ми побачили. Ми маємо формальні листи від керівництва Укроборонпрому, де вони готові надати можливість представникам незалежним, скажімо, з досвідом трансформації подібних державних підприємств в світі на перехід на стандарти кращих практик державного управління. Вони готові цих радників розмістити у себе. Вони готові, вони оголосили зараз тендер, підбирають консультанта, і ми були долучені, наші представники нашого секретаріату були долучені до оцінки умов проведення цього тендера на консультантів. І ще один момент дуже важливий – наглядова рада. Ви знаєте, що, напевно, що підприємства оборонного сектору за ініціативою президента були виключені з переходу на стандарти управління державними підприємствами. Вони не попали. Тобто Укроборонпром формально зараз, як і інші державні підприємства в сфері оборони, не мають там регулюються окремими законами. Ми ще вивчаємо, що можна там зробити, але вони усвідомлюють необхідність мати незалежну наглядову раду, що є базою, наприклад, для підвищення прозорості і підзвітності управління. Ви знаєте, я теж, якщо дозволити, додам два слова. Ну, ви знаєте, у нас є такий документ, дуже важливий, який називається «Річна національна програма співробітництва з НАТО». Власне, дуже багато завдань, які ставляться в цьому документі, повинні допомогти, в тому числі, і нашій оборонній сфері, сфері безпеки, бути максимально адаптованими до стандартів НАТО. І от, до речі, одним з перших результатів нашої роботи була розробка 10 ключових пропозицій, які в тому числі стосувалися питання зменшення секретності в бюджетній сфері, пошуку балансу між необхідною засекреченістю і відкритістю, тому що, знаєте, ця межа між цими двома поняттями може бути використана як для збільшення, власне, безпеки, так і, з іншого боку, для збільшення ризиків для корупції. Якщо закривається все і громадські, скажімо, журналісти не мають можливості проконтролювати щось, то це збільшує ризики корупції, проти чого ми, власне, виступаємо. Ми зараз очікуємо, як ви знаєте, на прийняття цього документа. Він проходить всі внутрішньодержавні процедури. І ми сподіваємося, що ці пропозиції, які у нас були підготовлені, вони мають виключно практичний характер. Зараз просто не хочу їх зачитувати, бо це, мабуть, було б не зовсім коректно.
Але ми будемо дивитися, які з них враховані і яким чином, і будемо домагатися того, щоб ці пропозиції були реалізовані. Якщо вони не будуть враховані, ми будемо шукати інші способи донесення нашої думки, можливо, через інтеграцію цих пропозицій в інші документи, скажімо, документ, який називається «Стратегічний оборонний бюлетень» чи інші. Так чи інакше, ми будемо наполягати на тому, що в тому числі питання, скажімо так, перебільшеної секретності поступово сходило з порядку дня. Ще Я питання досить конкретне. Скажіть, будь ласка, чи збирається ваш комітет розглядати таку... Чи збирається ваш комітет розглядати таку конкретну ситуацію стосовно безпілотних літальних апаратів спектаклу? Якщо ви знаєте, в минулому році війська поступило десь близько 50 комплексів, які були розроблені в Україні і вироблялися компанією «Меридіан». Компанія потім до складу «Укроборонпрому». Але на цей літальний апарат спектакл поступає дуже багато скарг, як від військових, так і волонтерів, що я кажу. Тобто використовувати його в бойових умовах майже неможливо. Він має дуже великі крила і там решта інших характеристик. Волонтери, які роботують... Трошки, коротше, або дати можливість перекласти. Okay, so I've got a question, a very concrete one, regarding this unmanned aircraft, which were produced by Meridian Company. This Meridian Company is a member of Ukroboronprom, and nowadays we've got a lot of complaining of this Meridian, of this very unmanned aircraft, that it is not possible to use this aircraft during combat actions because some parts of the aircraft are too large. Згідно інсайдерської інформації, яку наші журналісти отримали, близько 30% коштів, які пішли на розробку і виробництво цього літального апарату, були розкрадені. Скажіть, будь ласка, чи збираєтесь ви займаєтесь чим питанням? Цікавить у вас конкретне питання, чи ви взагалі цікавитесь теоретичним питанням щодо корупції в Укроборонпромі? Дякую. And according to the insider information, 30% of the cost allocated to develop and produce this very unmanned aircraft were stolen. So are you going to look inside this very occurrence situation, or you are just dealing with some theoretical threats? Who can start? You see, practical cases are basically the best start to deal with the issue on a theoretical basis. So, of course, we will, let's say, we don't know for that case, which you just mentioned. But we will take a note, and this will be one of our starting points when we will start improving things in Ukroboronprom. One of our tasks is also to, let's say, when we realize that there are signs of offenses happening wherever we are active, we will submit relevant information to the, let's say, law enforcement agencies, but also to the public. And I would like to thank you for this question, because this will be one of, let's say, of additional store start in Ukroboronprom. Отож так, я хочу зазначити, що саме ось такі випадки із практики, вони і дають старт хорошій теорії. І, безумовно, ми занотуємо те, що зазначаєте ви. Ми, на жаль, наразі не чули про таку проблему. Тобто, якщо виявляються якісь порушення, ми на них реагуємо. Ми також, власне, поширюємо знання про це серед правоохоронців, серед громадськості. Тобто, дякую, що зауважили. Also, just to say that this excellent example is an area of a higher magnitude when you look across procurement. І, власне, ось цей приклад, він і показує нам, що може відбуватися на, скажімо, найвищому рівні, от коли ми кажемо про закупівлі. And we know that procurement is a high-risk area, particularly, I think, because on the law of public procurement now exempts defense companies. І, власне, ми розуміємо, що закупівля якраз вона дуже схильна до корупційних ризиків, адже закон щодо державних закупівель, він наразі не поширюється на оборонний сектор. And if you take away those normal rules on competition, tendering, the offsets, I think these examples gives us the evidence to start going wider to discover what is the legislation, what are the rules, and therefore these examples, which we hope will come forward, will give us, as we say, a better example and a better understanding of what is truly going on.
І, власне, хочеться зазначити, що саме цей приклад, сподіваюся, дасть нам хороше розуміння. І він яскраво ілюструє, що якщо когось виключати із правил, для прикладу, проведення справедливих тендерів, справедливої конкуренції, тоді можуть мати місце ось такі випадки. І ще буквально одне коротке зауваження. Хочу ще раз наголосити і попросити всіх вас, представників засобів масової інформації, якщо ви маєте подібну інформацію, будь ласка, передавайте і нам, це буде нам справді важлива контакти допомога. Контакти є там на тому столі? Контакти є, веб-сайт є, будь ласка, гаряча лінія. Надавайте нам побільше інформації, яку ми можемо використовувати для того, щоб наші солдати перемагали, а не гинули. And you will always get the feedback from us. Та й ми вам обіцяємо, гарантуємо практично підтвердження зворотньої реакції. Власне, в порядку інформації буквально на днях розмовляв з людиною, яка зараз проходить підвищення кваліфікації в Полтавському інституті сухопутних військ та військовослужбовець. І, власне, людина поскаржилась на дуже погану якість їжі, але на моє питання сфотографувати, власне, що там дають їсти, було сказано наступне. Їм заборонено фотографувати, власне, їжу, тобто військовослужбовцям у військовій столовці, заборонено фотографувати їжу свою, власну. Ну, відповідно, відправляти ці фотографії. Ну, очевидно, прояв корупції там майбутнє, оскільки, можливо, там за гроші по документах вони їдять там банани з ананасами, а реально, ну, якість їжі дуже погана. I recently got this information about an acquaintance of mine, a soldier who is now undergoing an advanced training in Poltava Institute, and he complained of the quality of food. And I asked him to take a picture of that food, but he told me that it was prohibited. So maybe this is again a very vivid example of corruption there, because according to documents, they eat bananas and pineapples. Maybe, but yeah, in reality. You see, bad guys never say that they do something because of corruption. They always find some rules which they have to follow, which enable them to get something from that. Ну, бачите, погані хлопці, вони ніколи не кажуть, що вони чинять щось не те через корупцію, що вони вдаються до цієї корупції. Так, вони завжди кажуть, що є певні правила, які не дозволяють їм щось робити належним чином. We had exactly the same case in Afghanistan. І у нас був дуже подібний випадок саме в Афганістані. Where money spent on allegedly on food of the soldiers was three times higher than what was the real price of the food which was delivered to soldiers. І, власне, ті кошти, які заявлялися, що йдуть вони на харчування солдатів, вони завищувалися у три рази, насправді на їжу солдатам доходило втричі менше. But this is directly impacting the will of the soldiers to fight. Але це, безумовно, напряму впливає на волю солдатів боротися. And this will be one of our priorities for sure in the future. І, безумовно, це буде нашим пріоритетом у діяльності в майбутньому. Але я хотів би так само додати, що, знаєте, тут є і питання, власне, позиції кожного, в тому числі і цього конкретного військовослужбовця. Тому що, якщо він бачить із цим, змушує себе змиритися, він не проявляє відповідної громадянської позиції. Йому ніхто не заважає написати про те, що він їсть, і передати це або в правоохоронні органи, але або якщо б він знав би про нас, то можливо і нам. Тому я думаю, це питання, яке ми так само безумовно будемо аналізувати і намагатися знайти способи мотивації військовослужбовців для того, щоб не давали нам правдиву інформацію. Якщо у вас є бажання переговорити, можливо, індивідуально взяти короткі коментарі у членів НАКО, ми до цього теж готові. Якщо у вас є ще питання, то дайте, будь ласка, якщо ні, то ви можете просто переговорити з тим, хто для вас зараз цікавий. I say that they can just approach and ask the questions they are each of us in. If they have some specific questions, so we are up to their services. Thank you very much. Дуже дякую. Oh, okay, question.